Це Марко Стемковський. На перший погляд – звичайний школяр. Утім, в хлопця трохи інші турботи, ніж в пересічного дев'ятикласника. Цього літа у таборі юнак навчився розробляти власні проекти. Нині ж Марко твердо вирішив, що хоче і може робити щось корисне для Луцька і для його жителів, зокрема для дітей з інвалідністю. Така ідея виникла неспроста. Я йшов по тій стежині і ось побачив ці гойдалки. Мене здивувало, перше, що мене здивувало, це те, що вони були прив'язані і ніхто біля них не ходить, тут якби навіть не прибрано. Про них дуже мало хто знає. Школяр розробив проект майданчика для дітей з інвалідністю. Площа 15 на 15 метрів. Марко вже приблизно знає, де його розмістити. Я хочу, щоб його поставили десь недалеко від дитячого майданчика, що стоїть там, щоб такі діти вони не відчували себе якимись не такими, щоб вони були зі всіма. І такі діти можуть багато чого зробити, багато досягнень, якщо їх підтримують. Юнак порахував, у скільки ж обійдуться усі гойдалки, каруселі, лавки та інше для інклюзивного майданчика. Знайшов інтернет-магазин, де це можна придбати. Загалом потрібно більше 350 тисяч гривень. Мама допомогла Маркові звернутися у місцевий благодійний фонд. Утім, там відмовили. Школяр не здається і каже, що шукатиме інших спонсорів. Він вірить, на проект звернуть увагу.